О, здоров, Цімборе. Як ся маєш? Добрі? Я тільки цілу ніч сидів собі і мав рибу. Хвала Богу, паде дощ, а всі ми знаємо, ось коли паде дощ, та й мати рибу стає дуже-дуже вигодно. Десь недалеко від своєї хижі у ладі знайшов їм був парадну удицю із оправою. Ну, я днів, ясне діло, ще придав усі другі парадні рибарські забаяння, які мені треба. І тепер у мене є дуже модна удиця, котра стала ненароком мою такою фарму експірієнса. Тямите, у минулих епізодах я думав, що треба собі встроїти стандартний реселив на моби, або у мене на то не було дуже часу, та й дякую, чесно, а туйка трапилася така нагода, і це моя перша серсама з оправу. Розумієте, що я я не мав селяни на книжки на оправу, руно так само я не знайшов ніяку таку добру книгу, де інде по ладичкам. Ну, мені ся такой нараз трафила серсама така із оправу. І, видите, доста на хосен є у мене і шкаралупка, і цетлик. Я вам дорос укажу, у мене тут мільйон усього. Учинив се туйка такий, видите, окремий пірсик на рибарство. Так. Туйка складу сугубо рибу. Туйка всякі книги інтересні, які наймавим. Ну, а туйка всякое таке сміття, гіцетлики, шкаралупки. О, між іншим, це якраз 8. Вау, ви собі навіть не представляєте, як це круто. Це 8 наутілова шкарлупка. А то значить, ось я можу собі вчинити серце моря. Серце моря, ото така класна штука, похожа на маяк. Лиш такий водяний. Серце моря. А у мене десь мало бути то. О, серце моря. Тепер ми чинимо собі проводник. І цю штуку тепер покладемо під водою і... чекайте. Аби воно фунгувало, там мені треба буде дуже-дуже много тої луски риблячої, а я ще не знайшов, де тут і риби живуть. Ну, добре, не бай, тоді буде на другу епізоду, а низько підемо чинити дещо інше. Точно, а що ми хочемо низько в епізоду, відомо, чинити? Не будемо півгодину і мати рибу, ні? А я знав, що ми будемо чинити. Ми підемо у енд і знайдемо собі крила. У кінці минулого епізода стались ми на шию шарканьої, а значить, нам відкритий путь у конець, у енд. А там знайдемо собі крила. Будемо тестувати, як це літати. Та що, пішли сме? Та-та-та-та-та, шуруємо у енд. Ну, не будемося туди вести, вести лодьку. Підемо через недер, я собі вже встиг прокласти путик, або перед тим укажу вам ще деякі свої будучні плани. Зачаємо тут класти мостик на сусідній острів. Ну як, сам мостик уже готовий, або на сусідньому острові ще ніч не є. Кось там писав, що було б не піло на сусідньому островові від мене, це, там мій замок, а тут є ще один пустий острів, зараз вам укажу карту. Ну, аж було б не піло на сусідньому острові вчинити деяке таке зарватое село, щоб тут були якісь хишки, у котрих уже ніко не жиє, бо кіт я не хочу мати селянів, то не значить, що в мене не може бути села. І це може придати деякий лор нашому світові, що в нас тут було село, а далі воно пропало спозад якогось пришестя демонів із другого світа, І ми зараз підемо і тим демонам поздоровкатися, можеш казати, ні? Десь туйка у ендове бігала моя курочка. Ба де є вона? Йой, я забув, перебачте. Кампець. Вони кажуть, що треба було моднося вбрати, а я йду без золотої шапки. Є в нього десь тут золота шапка? Не є. Кампець. Ну добре, не бай. Вернемося. Треба десь біля портала фурт лишати тот золотий шишак, бо без нього в пеклові тяжко. А я ся фурт забував. Я ся вчинив дуже модний діамантовий тот і, забував за таку дрюблю.
Що ми гонно бити треба у ендові, кроме бамбуса? Та й бурговчака. Правильно, ще бурговчак. А чий 3 штовсами буде раз доста. Коли я ся дораз верну сюди із енда, хочу видіти сей замок із висоти. Затяміть, що вам уповів. Це що той? Курицьопад? Ну, я хотів побзерати, як туйся має моя курочка. Но я не можу її знайти. Вона десь туйка тусила. Курочка, де сяділа ти єна? Файна збила туйкина. Курочка, ти у пекло ви сама. Коко знеслась никайна. Не знаю, десь стратила курочка. Я буду надіятися, що вона ще жива. Ну, а ми йдемо у енд. Я собі проклав до енда путь. Сесе у він. Сесе у віну, бисте, розуміли? Никите. Видите? То та партиця. Ото безпечний путь виціть до Стронгхолда. І пін туди тепер і підемо. Тан-та-дан. Біжемо ми у Стронгхолд. Та-да-та-да-та-да-тан. За найліпшими традиціями майнкрафтерів-максималістів, туй мав бути путь лодьков із ледом. Айбо у мене на такої не є ресурсів, так що перебачте. Все що туй. Це я туй знайшов чорновчакову тот бастіон, та лишив їм собі облак, убим затямив, де є. Там. Іти ми туди, правда, раз не будемо, бо недерітову броню нам раз не треба, ото не було цілів цього епізода. Stronghold, портал у енд. Ідемо. Так, шишак видав, можу відкласти в ладичку, бо він мені тепер кися не пригодить. У енд будемо йти із діамантовим. Пішли сме. І це було дуже страшно. А чого я падав? Чого я падав? Ви виділи, я падав? Ви виділи, я падав? Кампець, це щось було проглючило? Кампець, мені це не любить. Так, тут треба буде вчинити деякий маленько май. Безпечний мостик. Щось таке. Ну, я то не мушу чинити епін тепер, бо як і у будучності хочу ходити у енд, та дуже не похибіло би мати маленько майбезпечний путь, бо у мене тепер мало серця не стало, аж я дораз упаду. Та де мало серця не стало? Так ось стало. Ага, ну та й що з каменя пішов. Хлопці, будьте добрі, не підкажете, де той портал від Вонковим островам? Хлопці, перебачте, ви не знаєте, де портал від Вонковим островам? Там? Ага, вижу, добре. Як бися до нього добрати, то видав буде Гарадичі. Айно. Чинимо Гарадичі. Ну, я це ще нігде не робив, айбо просто кажу вам, уби ходити з цим виміром, не мусай було забивати дракона. Мож було просто прокласти собі путик на 1000 блоків у хоч якого бока від цього острова. Сесе ми тепер стоїмо на центральному острові Енда. Айбо він тут не єден. І це цілий безконечний вимір із такими островами, на яких є много всяких добриньок, найліпші, з поміж котрих дадуть нам шанс літати у всьому світі. Айно вамся не причуло, низько я хочу знайти собі крила. І на то нам треба попасти туди. Ото авать 1000 блоків вручну класти собі мостик, авать задітися у гентот портал. І це ясне діло, я бися, а чи скорше всього сам не догадав, і це я просто відів у відеях у других людей вже на інтернетові. Айно я не перший, я далеко не перший бавляч, який дораз буде йти глядати крила. Значить, туйка у Ендові суд теж варуші. Вони ся так і кличуть Енд Сіті.
І в тих варушах, ясне діло, теж суть якісь такі свої чудні будови. У тих будовах є много всього інтересного, а інтересне поміж тим ото крила. Крила, та й так, знову ж там можна йти ендерські ладички. Ендерська ладичка то, що ми теж будемо гони вихоснувати. Йой, мені так страшно, воно над пустим. Так, я собі кругом всього портала вчиню якусь платформу, бо мені тільки страшно. Я вам передати не можу. У мене серце стає просто, коли я цяк гузицю викладу за пустоту, розуміючи, ось там долі кінця не є просто. Там ніч. Там великое ніч. І ще, знову ж, я можу ненароком покукати ендерменові в очі. Май страшного ніч не є. Тот дораз кіть прелетить, кіть ми дасть поза уха раз, та буду там долі. Буду там пахати пустоту. Но, кіть я добре розумів, та сись портал має вести мене у всякий ідентичний портал десь мало майдале в цього міста. На одному з тих вонкових островів. І я собі тут вчиню якусь таку безпечну платформу. І руно таку безпечну платформу пак попробую вчинити з того бока. В даний момент лише цяк будемо знати залізти в портал. Ха! Утік має бити. Так, тільки в нас є цей портал зась. І я би хотів засі ньому вчинити гарадичку, засі вчинити безпечну платформу, бо ми мали якся вернути. І це не дуже інтересна частина нашого летсплея, айбо це мусайна частина. Бо без безпеки не є ніч. Просто я не знав, як і тепер залізу в цей портал, та я не знав, де конкретно він мене виплюне з того бока. Та я би волів мати якесь таке місто, де я би мав 1-2 блоки лишнього міста, убимся мав де розвернути, ні? Все, бурговчака в мене вже не є. А тільки треба вчинити такий самий систем, аби можна було туди залізати. Ану, провіримо. Фунгує. Або доста небезпечно мене заспавнило на цьому блоці. Фунгує. Тепер що? Ми у ендові, у кінці цього світа, і тепер йдемо глядати ендовські варуші, котрі теоретично построїлися сі фатьови, але ззаду мене. І тут може буде та що доброго заїсти. Сисі косиці, плоди хоруса, можна насправді їсти. Це така чудна ягода, котра вас мала би телепортувати на 8 блоків у любого бока. І це було страшно. Із них можеш печи фіалову тиглу. Айбо я би хотів побзирати, це можу я, наприклад, гадвабним чеканом зняти собі сисю косицю. Можу. Треба пак буде, правда, почитати, що з тим чинити. Може, то да, як можеш вирощувати дома. Ну, може, дако повістю, що це читерство, або дякуючи Distant Horizon, я вижу туй, але що? Літаюча хижа. Нам у того бока. Тепер треба якось дістатися від тому островові. Прийшов час накопати блоків. Мод, котрий хуснув на то, би генерувати далекі чанки, кличеться Distant Horizon. Він мені дає доникування дораз. Він мені дає доникування на 48 чанків далеко. Хтось може оповісти, що це читерство, або на другого бока
я так само міг учинити просто рендер, я так само міг просто зайти в штімовання, графік і включити собі доникування на 32 чанки, та й в принципі я би і так увидів цей варош. І такий і був у мене перший план, ось зайти, згенерувати вшиткі чанки, які я буду видіти, бо знав, у котрого бока летіти. Так що я би не оповів, що це читерство, і це просто облегшення собі задач. Бо май тяжке діло не знайти тот варош, а до нього дібратися і вбими не пукла гузиця, бо це дуже страшно. Так що мене май тяжке ще чекати. Я доліз до другого острова, боже, я дихати не міг. Йой, ви собі навіть не представляєте, як це було страшно. Ні, я вам оповім, знаєте що, я дуже боюся висоти. І записувати цей епізод, мені тепер домак не весело, мені тепер... Ви що, я дихати не міг, я так упрів, я закид сесю, прірву, переліз. Йой, кампець, мені мало серце не стало. Я так упрів, господичку, добре. Так, мені буде скорше добратися на тот острів, а з того острова на тот острів. Добре, якось перелізу. Фух, і це конець просто. Я вам дораз розкажу фіглю. Коли був дітваком, та любив їм деколи бавитися із своїм просто чуттям світа, знаєте. Наприклад, любив їм залізти на турник і перевіситися головою у долину та никав їм гиби на небо. Айно никав їм на небо, айбо небо було гиби подо мною. Ож ногами стриміли дгорі, головами вісіла дь землі, і я никав у небо. І я собі пробував представити, що би було, кіть би дораз ноги б відключилася гравітація, айно, і ми б почали падати всі в небо. І мені би треба булося держати за той турник. І то було дуже страшно. Розумієте? Мож упасти у небо. І це було дуже страшно. І у мене тепер похоже чуття, коли я лізу на цю зарву, і мені треба просто держатися гузицею за цей блок. Йой, фуй. Ну, видите, Майнкрафт мене розуміє, він даже специфічний звук мені тепер включать. Добре, виціть переліземо на тот острів, а там буде легше. Хоч, знаєте що, теоретично я можу туди доверечи ендерську перлу. Я й все вчинив. Я довер ендерську перлу. І це було страшно, я сяк ще не чинив. Я не знав, це в мене вийде. І це було дуже ризиковано. Кампець, я небезпечний. Айбо мені ся видить, ож ми знайшли то, що нам треба. Знаєте, крила суть лише у тому корабликові. У варошах без того кораблика крил не є. Ну, айбо виціть я вже видав не довержу, тільки треба зась напрягатися. Ну, добре. Я зажав Shift. Йой, у мене руки упріли. Я не знав, як вам все передати. Все, я сюди більш не прийду. Так, треба бути мовчки, максимально сконцентрованим, аби не пустити Shift. Можу вам пак учинити, може, якусь компіляцію відео, де я просто тяжко дишу від того ж, мені тяжко перелізати. Ось як я ся мерегу. Кампець. Нащо я божечку, нащо я взагалі пообіцявся знімати епізод з крилами? І це так страшно. І ще, знаєте, літати у вонковому світі ще таке діло. Айбо туйки у ендові, де не видко денця, і це дуже страшно. Все, можеш зась дихати. Фух, кампець.
знаєте, тут і шалкер-ладочки не вартуть того всього. Тих мук, через які я тепер проходжу, капець, я ся зняв сведер, дораз я ся здойму ще й майку. Так йому прів, так ся мерегу, що. Ну добре, айбо. У сьому Енд Сіті я найду то, що мені треба. Мені треба крила, та мені треба шалкер-ладочки. Ну, та й може якесь паранне світло. Тут є, перед дверями. Так. І це був дуже неудачний лук на сяку задачу. Я тепер буду підпалювати сам себе. Кітьо не будуть то-то. Та. Це не дуже комфортно, так вам повім. Ну, мінус 1. А ще з нього і не впала, то та біда, капець. Знаєте, сам простор, як організовані ці башти, дуже дезорієнтує. Айно дуже много спірального кивання горі-дули. І це домак не помагає якось орієнтуватися в просторові. Абсолютно. Це зараз ідентичний вершок башні, як то та, на котрій він перше був. Видите? Ідентична. І це ще май дезорієнтує. А зато вже вижу, де тот корабель, котрий мені треба. Як би на нього трафити, так уби май... Йой! Капець, і це... Ой, Мигалю. Опасні бавки бавиш. Опасні бавки бавиш, Мигалю. Значить, мені треба у туту, а стоїся построїти. Айно? Поняв. Там нічого інтересного не є. Оп. Ну, кампець. Вже в мене стріляв, місяць то не любить. Йой. Так смішно хавчати перед тим, як умерти. Ковацька мінта шпіц! Класно! Не знав, на що вона мені... Діамантовий чекан з оправу! Діамантовий чекан з оправу! Діамантовий чекан з оправу! Діамантовий чекан з оправу! Все,
все, я виграв Майнкрафт. Діамантовий чекан за право. Чекайте, бо мені це не вірить. Ай ну. Ковацька мінта шпіцти, діамантовий чекан за право. Все, я... Кампець. У мене... Я не знаю, я забув говорити. Я забув говорити, це так круто. Ну, просто кіт я натвердо дорадився бавити той безсиляний, то в мене не є другого метода дістати книжку на оправу, кроме як знайти саму зготову оправу, ну, а ведь може зарибарити собі таку удочку. Айбо раз, галаскася не вдала. Айбо путьовання у ендові, ну, може, вартувало того. Так, у мене є запасна удиця за праву, у мене є чекан за праву і ковацька мінта. Успіх. О, все воно, треба сюди. Мінус 1. Мінус 2, добре. Так, мені туди требася достроїти. Метати туди ендерперлу не хочу. Або тут ще один паскудякся десь відкривав. Так і він мене занюхат, то то буде дуже недобрі. Ото треба се було варити то зілля тихого падання. А я не знав, де таке взяти. З чого воно ся варить. А з чого ся варить зілля тихого падання? То треба... Із фантомової пліви тої, пак мені Майк писав. Зілля тихого падання вариться із фантомової пліви. Воно би мені тепер читаво помогло. Бо я тут не переживав тепер. Бо кіть тихое падання, та мож супокійненько розвернутися, веречи ендерперлу на острів. Мигалю. Ну, пой сюди. Ой, Зася вителепортував вон. Від кого? Не від кого. Ну, та й свистатися. Ай, момент істини. Я вже не, у мене вже просто не є емоцій. Я не знаю, як вам все передати. Закрив косоту. Ой. Не знав, правда, чого мені ся не потягнуло то-то. У мене гейби є якийсь там плащ вибраний у аккаунті майкрософтовському. Ну, не бай. Добре, у мене суд закривки. Що тут ще доброго? Лупина, маленько золота. Прокляття незнимності. Айбо заправив. Защита 4, міцність 3. Все забираємо. Огнестійкість дурниця, насправді. Оправа фосо. Огнестійкість не фосо. Не знав. Лише готуй, свистатися. Неважно, у мене суд крила, і це головне. Тепер треба порозуміти, у котрого бока йти думі, і я вицять, в принципі, можу такой полетіти. Айно. У мене якраз ракети суд. Так. Видкіть я прийшов. О, гіндика тот. Я витить прийшов. Добре, то теоретично мені тут і не треба ніч, кроме крил. Так, мені страшно, я ліпше всього бока скучу. Кампець. Я лечу. Я лечу. Я прилетів. Капець, я прилетів. Ну, дуже шкода, що у закривків так шиковно портиться міцність.
І шкода, що в мене не є окремо книги на оправу, або я ся надію, що я таку імлю, і в мене просто будуть безконечні крила. А тепер ідім думі. Де мене думці, ні? Дикіте. Цаба у думі. Ну йо. Фух, ну що, сталося? Я, чесно, і сам не чекав, ось і це буде натільки тяжко. Головна проблема у всьому була просто мій страх висоти. І з цим, ну, ніч не вчиню. На цьому будемо потихеньку кінчати епізод. Я більше годину просидів із тим, бо я просто цабав по ендові і глядав то, що мені треба. Глядав крила. І тепер я вчинив то, що обіцяв із самого зачатка. Я вкажу вам свій остров із висоти.